Довжина 71 метр, вага 23 тони. До порту Южного прийшли лопаті для вітрогенераторів. На сьомому причалі 16 грудня розвантажили судно, яке доставило 9 таких велетнів. Стивідори та стропальники закріплюють незвичайний вантаж. І синхронною роботою двох портальних кранів лопать опиняється на причалі. Підготовка до прийому нестандартного для підприємства вантажу проводилась декілька місяців. Бригадам докерів 2-го вантажного району для розвантаження 3 комплектів лопатей знадобилося менше доби. Робота требує дуже серйозного професіонального підходу, чіткого розрахунку для того, щоб не повредити їх при вигрузці і зробити дану операцію максимально швидко, тому що даний причал номер 7, він чекає наступні суда, у нас буде далі становитися і чугун, і зернобобові грузи, тому ми повинні це все оперативно відробити для того, щоб рухатися далі. Ви бачите, що вигрузка судна почата. У нас в порту працюють настоящі професіонали. Це старші стивідори, які руководять зараз вигрузкою даного грузу. Це опитніші крановщики. Даний проєкт відбувається у нас вперше. По завершенню розвантаження судна лопаті оглядають представники фірми-власника. Завантаження на авто визначається за номером та серією деталей. Перевізник готує спецтранспорт з висувною платформою. Пересування такого великогабариту на підприємстві стало випробуванням і для транспортних шляхів. Спеціальна машина, яка доставить вантаж до місця призначення, довжиною близько 80 метрів. Щоб вивезти вантаж якісно і вчасно, в ДП МТП «Южний» модернізували проїзди. Уклали покриття, що здатне витримати вагу вантажівок. Проїзди, дороги. У нас є дуже багато естакад. Всі вони були не розраховані, будемо говорити, на такі елементи перевозок. Для цього прийшлось вузлові місця, дороги, естакади. Все це приводить в відповідь з тим, щоб даний груз мог проїхати безпрепятственно. ДП МТП «Южний» продовжить приймати деталі для вітрогенераторів. Загалом їх має бути 17 комплектів. Великогабарит до порту доставлять найближчим часом.